Їхня сила – це ми. Понад 40 жителів області вийшли на безстрокову акцію «Поверніть героїв додому». В озері біля Хмельницької міської дитячої лікарні загинула риба. В чому причина? Чекають на появу укриття. Чому в одному з дитсадків Хмельницького досі не будується протирадіаційне укриття? У нас так само була, як у всіх, щаслива родина. І ми мали багато планів. І війна це все забрала. Тетяна, дружина прикордонника, оборонця Маріуполя, який другий рік перебуває в російському полоні, на акцію «Поверніть героїв додому» прийшла разом із 6-річним сином Максимом. Сьогодні мого сина день народження, і ми вийшли на цю акцію, щоб привернути увагу суспільства і людей, що в країні йде війна, тому що люди забувають за це. І дуже багато дітей вимушені зустрічати свої дні народження на таких акціях, або ще хуже, на могилах своїх батьків. Понад 40 жителів області стали учасниками сьогоднішньої акції у Хмельницькому «Поверніть героїв додому». За словами її координаторки Лесі Стебло, таку акцію тут організовують щоп'ятниці від 19 серпня минулого року. Ми виходимо, щоб нагадати суспільству про те, що ми є, ми стоїмо за наших військовополонених, ми сьогодні також підтримуємо родини безвісті зниклих, тому що вже більше як півроку до нашої спільноти доєдналися саме ці родини. У Вероніки зі Старокостянтинова безвісти зник родич в грудні минулого року на Луганському напрямку. На акцію, розповіла, прийшла підтримати всіх, хто чекає на повернення рідних. Як на мене, ці акції дуже потрібно, якби в кожному місті робили їх, адже хлопці стояли за нашу свободу, за нашу незалежність, і їх зараз потрібно підтримувати. Там немає радіо чи телебачення, немає новин і немає свободи. Немає можливості щось зробити. Вони обмінний фонд і вони не можуть вплинути на своє майбутнє. Якщо перші півроку ми сподівалися на обмін, то зараз кожного дня вони лише сподіваються, щоб їм не дали пожиттєво або ж 40 ударів. Їхня сила – це ми, і їхня свобода – це ми, і їхнє сподівання – це ми. Так що не падаємо духом, приходимо на акції і піднімаємо один одному цю стійкість, мужність і незламність, тому що вона потрібна там нашим полоні. Наступна акція «Поверніть героїв додому» зі слів Лесі Стебло запланована в обласному центрі 20 жовтня. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. У Хмельницькому зафіксований скид каналізаційних стоків в потічок, котрий впадає в озерце біля міської дитячої лікарні на вулиці Хотовицького. Про це розповів голова громадської організації річки Хмельниччини Віктор Карван. За його словами, у водоймі масово загинула риба. Зранку тут був запах, стійкий запах каналізаційних стоків. Якщо ви глянете отам, що риба дохла, то це вже вона після цього подохла. А це все озеро було майже чорне від того, що риба під верхом і хапала повітря. Штук 15 коропів, таких кілограма на 2 і 2,5, ну від 1,5 до 2,5 кілограма. За словами інспекторки з комунікації Хмельницького райуправління поліції Віри Мазур, на місце події була викликана слідчо-оперативна група. До поліції надійшло повідомлення про забруднення нечистотами ставка у місті Хмельницькому по вулиці Хотовицького. Дане повідомлення зареєстровано в єдиному обліку заяв і подій про кримінальні правопорушення та інші події. Наразі працівники поліції працюють над встановленням обставин та проводять перевірку, за результатами якої буде прийнято відповідне процесуальне рішення. Хмельничанка Марина Бех – мати двох дітей. Одна відвідує дитячий садок, інший – 3 місяці. Садок у її мікрорайоні зачинений, бо немає укриття, тож жінка вимушена з дитячим візком водити або возити тролейбусом старшого сина за кілька зупинок громадського транспорту в інший заклад, який, каже, переповнений. Дві групи разом – це приблизно до 50 чоловік. Є такі батьки, які не водять, є такі батьки, які перевели своїх дітей в інші садочки. Та як в мене маленька дитина, я не маю куди далі перевести її. Марина каже, вона і інші батьки хочуть, аби цей садок запрацював. Ми би вже хотіли в нього ходити, вже.
Ну немає, бачите, немає сховища, нам тільки одні обіцянки, і все, і більше нічого. Батько дівчинки, який 2,5 роки, каже, вимушені ходити на роботу і будити дитину вдосвіта, щоб встигнути в садок за 5 зупинок від дому. Цим малюкам, які зараз вимушені їздити, вибачте, чорт зна куди, так далеко. Дружина на тролейбусі зранку її буде, щоб на 8:30 встигнути. То ви розумієте, що це ще маленька дитина. Батько 4 дітей, школярів та дошкільняти, Микола, каже, віддалені освітні заклади – також небезпека. От тривога. Треба забирати яку дитину – старшу чи младшу? От скажіть, чи просто ждати, чи прилетить, чи не прилетить. Тут перебігла, взяла, зібрала і, як кажуть, завела додому і ту забрала. Батьки дошкільнят, які до 24 лютого 2022 року відвідували 23-й дитячий садок обласного центру, проводять колективні збори, на які запросили представників міської влади. Питання, кажуть, одне – з початку Великої війни. Батьки Хмельницького 23-го садка «Вогник» уже втретє збираються біля цього дошкільного закладу, аби дізнатися, коли буде облаштоване укриття, і вони зможуть водити сюди своїх дітей. Під садком немає підвалу, де можна було б облаштувати укриття, немає й будинків за 100 метрів, куди можна було водити дітей під час тривоги, а недіюча котельня, яку спочатку вирішили переобладнати під сховище, не відповідає вимогам до укриття. Тому вирішено було на її місці будувати нове протирадіаційне укриття, каже Тетяна Поліщук, начальниця міського управління капітального будівництва, який є замовником зведення об'єкту. Ця будівля має бути підземна, зноситься існуюче оце приміщення. Всі ігрові майданчики, на цьому місці риється дерев'яний котлован, понад 700 квадратних метрів. 2 входи, і вентиляція, і опалення, і санузли, і приміщення для розігріву їжі. В понеділок в нас буде оголошений тендер, 7 днів йде на подачу документів щодо участі в тендері. Після того, як в нас ми розкриємо закупівлю в системі «Прозоро», будемо розглядати документацію згідно поданих документів забудовників. І після оголошення переможця в тендерній закупівлі буде 7 днів на оскарження цього переможця відповідно до закону. І далі буде укладатись договір і отримуватися дозвільні документи щодо початку будівництва. Марина Бех каже, остання така зустріч відбулася 18 серпня цього року. Її теж фільмували кореспонденти Суспільного. Свої конкретні терміни. Коли перший раз була зйомка, обіцяли, що в жовтні почнеться будівництво. Те саме, що сьогодні. Те ж саме, що з понеділка, але не уточняють, якого року з понеділка. Приділ емоцій моїх і, мабуть, батьків. Тетяна Поліщук каже, дотримується всіх законних процедур, а це час. Заступник міського голови Михайло Кривак каже, гроші на будівництво депутати міської ради виділили. Це понад 37,5 мільйонів гривень. Тепер чекають пропозиції будівельників. Ті тендери, які ми оголосили, вони відбулися. Це вже по 3 закладах учасники були і вони вже починають роботу. Тетяна Поліщук каже, із понад 50 будівельних організацій Хмельницького в останньому тендері на будівництво комунального об'єкту взяв участь всього один забудовник. Тому про строки будівництва, які за нормами мали б тривати 9 місяців, наразі нічого сказати не може. Іде тотальна мобілізація людей до призову до армії. Також на забудовників і на будівельні структури бронь не накладається. Сьогодні зайде забудовник, а в нього завтра призову до армії. Виконувачка обов'язків директора міського департаменту освіти Ольга Кшановська каже, досі таких укриттів не будували, тому планування затягнулося в часі. Ми планували, що це буде до 3 місяців, але проєктування зайняло більше 3,5 місяців. Це має бути будівля подвійного призначення. Тобто по завершенню воєнного стану ці приміщення можуть використовуватись і під час освітнього процесу. За її словами, у 5 освітніх закладах Хмельницької громади планують будівництво нових протирадіаційних укриттів подвійного призначення. Ще 4 будівлі реконструюють. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Найбільшого попиту на дрова наприкінці жовтня очікують лісівники Хмельниччини. Про це Суспільному розповів директор Подільського лісового офісу Василь Гончар. За його словами, на Хмельниччині від початку року вже реалізували 160 тисяч кубометрів дров. Нагадаю, лісівники Хмельниччини рекомендували заготовляти дрова ще з весни. Скільки коштує зараз кубометр дров та чи вистачить їх населенню – дивіться далі. Житель села Самчики Володимир приїхав до місцевого лісництва купувати дрова. Трактор заказаний, купляю 5-6 кубів дров. Додає, зазвичай купує дрова восени. В Самчиківському лісництві нині реалізовують неколоті дрова, говорить лісничий Володимир Маркевич. За ціною вони дешевші, ніж колоті. Переважно це є дрова тверда порода, так як в неї тепловіддача дуже добра, це є ясен на даний момент.
на навантажному майданчику тут знаходиться все ясень, як вибірково-санітарна рубка, то є ясенево. І в переважності все йде заготівля дров, левова частка – це є дрова тверда порода. Лісничий показує наліпку зі штрих-кодом на деревині, що готова для реалізації. Це засвідчення правомірної заготівлі та реалізації. Майстер лісу приймає і будь-який транспорт, де б не їхав, чи в нашій області, чи по селі, правоохоронні органи, будь-хто перевіряючі органи можуть зупинити і по цьому штрих-коду перевірити, коли був ліс прийнятий, де саме прийнятий, в який час і звідки він їде. Та показує накладну для транспорту, що видає лісництво при купівлі. Це є основний документ на проїзд транспорту. В нього вводиться номер транспорту, який везе ліс, прізвище водія, також номер посвідчення і які дрова. Володимир Маркевич говорить, для населення є можливість і самовивозу дров з лісництва власним транспортом і доставки в найближчі до лісництва населені пункти. Наразі лісівники Хмельниччини до кінця місяця очікують найбільшого попиту на дрова, говорить директор Подільського лісового офісу Василь Гончар. За його словами, в області від початку року вже реалізували 160 тисяч кубометрів дров. В перший час середня ціна по філіях офісу – 1050 гривень – це з ПДВ. Це дрова паливні. Є в нас ще для реалізації дрова колоті. Ціна на такі дрова коливається від 1700 гривень до 2200. За його словами, з весни середню ціну на дрова не підвищували. Восени зі зростанням попиту на купівлю дров можуть активізуватись шахраї, що публікують оголошення з продажем в соціальних мережах, розповіла Суспільному начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. За її словами, окремої статистики інтернет-шахрайства, пов'язаного саме з дровами, поліція не веде. Проте випадки звернення громадян, яких обдурили на купівлі дров, в минулому році восени фіксували. Цього року ще ні. Директор Подільського лісового офісу Василь Гончар каже, безпечно купити дрова саме в інтернеті можна через сайт «Дрова є». Тут покупець може переглянути найближчі до нього лісництва, ціни та замовити дрова не колоті або колоті з можливістю самовивозу або доставки. Також може прийти особисто до найближчого лісництва, отримати рахунок та оплатити товар, каже Василь Гончар. За його словами, лісівники Хмельниччини зможуть забезпечити населення та соціальну сферу дровами в повному обсязі на цей опалювальний сезон. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.